Головна мета Ukraine War Amps – це допомога пораненим воїнам та патріотам, які захищають свободу своєї країни у сьогоднішній війні за Україну. Ukraine War Amps представляє програму «Всинови солдата». З вашою підтримкою наша організація зможе передавати принаймні $50 США щомісяця для цільової підтримки якомога більшого числа українських героїв. 100% зібраних коштів буде передано напряму героям, пораненим у війні за Україну. Програма «Всинови солдата» будує унікальний зв'язок між вами і солдатом, якого ви підтримуєте. Все починається з вас. Візьміть під опіку солдата, підтримайте героя України.